Від слів подяки до жорсткої критики. Парламент відправив у відставку Арсена Авакова. Рання стадія третьої хвилі. Після 10 тижнів спаду у світі пішла вгору статистика смертей від ковіду. $3000 за мігранта. Литовські журналісти викрили схему, як режим Лукашенка наживається на нелегалах. Рада вітати вас на Інтері. Час поговорити про головні новини станом на 12-ту. Мене звати Ольга Сас. 291 за. Верховна Рада прийняла відставку Арсена Авакова. Щоправда, сам очільник МВС на засіданні парламенту не з'явився. Та й думки нардепів щодо результатів його роботи розділилися. Одні дякували, інші критикували. Нагадаю, Аваков очолював міністерство понад 7 років. Завтра Рада має розглянути нового кандидата на посаду, голову комітету з питань правоохоронної діяльності, нардепа від «Слуги народу» Дениса Монастирського. В новому кабінеті міністрів ніколи не мало бути такої людини, як Арсен Борисович Аваков. На жаль, була допущена помилка, яку зараз ми всі з вами маємо виправити. Тому що коли я чую про державницьку позицію, я згадую зґвалтованих дівчат, вбитих дітей, розслідування по яким до цих пір не завершено. Такі пости, як міністра внутрішніх справ, ті структури, які будуть формувати судову гілку влади, вплив на інформаційний простір. Я вважаю, що повинні бути там задіяні представники, або ж їх очолювати, перш за все, представники опозиційних сил. Ми разом боролися з бандою Януковича і клікою Путіна, який буде відповідати в Гаазі. Ми хочемо нагадати всім присутнім в залі, всім, хто не входить до монобільшості, що «Європейська солідарність» збирає підписи за відставку всього уряду Зеленського-Шмигаля, за їх непрофесійність, за сексизм, за расизм. Арсен Борисович Аваков – це людина, яка в лютому 2014 року був серед тих, хто реально врятував цю країну. Але ви вирішили його здати. Питання до вас. Ви навіть його не заслуховуєте. Питання до вас. Ми не приймаємо участь в цьому голосуванні. Унаслідок ворожих обстрілів на Донбасі минулої доби поранено 2 військових, один з них у тяжкому стані. Супротивник 13 разів атакував позицію українських захисників, ворог і далі застосовує заборонену зброю. Зокрема, біля Пісків, Красногорівки та Водяного накривав вогнем із мінометів великих калібрів, а неподалік Новоолександрівки та Старогнатівки з гранатометів і кулеметів. У прифронтовій Попасні приймають гуманітарну допомогу. Речі, необхідні для лікарень та шкіл, передали українцям Нідерланди. Загалом вантаж на 10 тонн. Це і одяг, і дитячі іграшки для нужденних сімей, і дошки та парти для учнів, а ще спеціальні медичні ліжка та умивальники. Ми вибрали наших реципієнтів, отримувачів цієї гуманітарної допомоги. Я вже сказав, у нас список більше 500-600 людей, які безпосередньо цю допомогу особисто отримають. Це соціально незахищені і діти, і старше покоління. У нас представлено від громади Гірської і громади Попаснянської дитячі садочки, 2 або 3 від кожної громади школи, центр соціальних послуг, той і тут, і лікарня наша. Наша громада українська, вона співпрацює також з благодійними організаціями нідерландськими. Я надіюсь, що це не перша, скажімо так, не перша допомога. І ми будемо надалі працювати і допомагати, і співпрацювати. На Житомирщині в убивстві підлітка поліція підозрює неповнолітню дівчину. Тіло 14-річного жителя селища Сингаїв із ножовими пораненнями знайшли напередодні у руїнах старого будинку. На місці події та в оселі підозрюваної виявили докази її причетності до злочину. Дівчину затримали, поліція шукає ймовірних співучасників убивства. У селищі Фонтанка біля Одеси хлопець стріляв з автомата просто посеред вулиці. Приголомшені перехожі викликали поліцію. Встановлено, що подія сталася на весіллі. Один із гостей кілька разів пальнув у повітря. Ніхто не постраждав. Наразі 22-річний правопорушник затриманий. Зброю вилучили і направили на експертизу. За озброєне хуліганство чоловікові загрожує до 7 років позбавлення волі.
В Україні рекордна кількість нещасних випадків на воді. Від початку року на водоймах загинуло майже 700 людей, з них понад 70 – діти. Лише в Івано-Франківську за останні дні потонули двоє підлітків і студент. Як це сталося, розкажуть наші кореспонденти. Спека зараз неймовірна. Стовпчик термометра перевалив вже за 33 градуси. Єдине бажання – швидше зануритися в прохолоду. І саме в пошуках цієї омріяної прохолоди люди йдуть поближче до річки. Ми зараз на березі Бистриці Солотвинської, Івано-Франківську. Хоча нині будній день та на стихійному пляжі яблуку ніде впасти. Найбільше відпочивальників недалеко від мосту. Тут пологий і зручний берег. А головне – достатньо глибоко, щоб пірнати. І саме тут уже кілька днів поспіль стаються нещасні випадки. Минулої п'ятниці неподалік втопився 25-річний студент-іноземець, а за кілька днів – 14-річний підліток. Він не дуже вмів плавати, а перегріти на сонці. І тут течія підхватила, глибина, різка глибина, не вдихнув повітря, і так сталося. Не минулої доби, як на цьому місці, сталася ще одна трагедія. Втопилась 12-річна дівчинка. Вони дуже-дуже небезпечно, вони звідти плили аж туди, потім верталися, і там може десь якась коряга або щось її затягнуло. Оскільки це діти, це є легковажність дорослих. Раз дитина перебуває у воді, то треба виділити відповідно хай 15 хвилин часу, щоб бути поруч з дитиною, не відпускати її далеко з поля зору. Так багато нещасних випадків майже в одному місці. Випадковість чи є якась причина? З'ясовувати взялися водолази. Вони обстежили річкове дно, понад 700 квадратних метрів акваторії. Висновок – купатись тут небезпечно. Перед самим опорою, тут от захаращено, то є яма. Дуже небезпечна яма, розміром 5 на 5, 4 метри глибини. Від учора тут постійно чергує аварійно-рятувальна служба. Також встановили знаки – купатися заборонено. Та попри це відпочивальників не поменшало. Забороняти купатися не можна, бо де ще купатися в нашому місті. Біда в тому, що всі міські зони відпочинку на берегах обох бистрять стихійні. І жодного облаштованого пляжу. Та на сплеск нещасних випадків на воді чиновники таки відреагували. Міський голова просто заборонив тут купатись, а порушників пригрозив карати штрафом на 50 тисяч гривень. Та вже наступного дня передумав. Дивіться, заборонити ми можемо, що хоч писати, заборонити. Але заборонити людям йти на ріку, ну, це фізично неможливо. Має бути хоча б одне місце, де воно має бути організовано згідно всіх тих норм. Втім, коли таке місце з'явиться в Івано-Франківську, в міській раді не уточнили. Жанна Дучак, знову Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Черкасах 25 хлопців і дівчат пройшли вишкіл морського піхотинця. Діти відвідують міський клуб юних моряків. Двічі на рік усі охочі мають змогу взяти участь у справжніх двотижневих навчаннях. Щоправда, витримують їх не всі. Ось так із боєм підрозділ проривається до свого табору після дводенного марш-кидка. У формі, бронежилетах, шоломах та зі зброєю вихованці Черкаського клубу юних моряків беруть участь у вишколі морського піхотинця. Тому і ставлення інструктора до них, як до справжніх військових. Чого не почали відкривати вогонь? Чому затримка? Чому я не чув пострілів? Сюди всі, бігом! Після настанов знову в бій з ворожими диверсійно-розвідувальними групами, які влаштували засідку. Це один із фінальних етапів навчання. У ньому беруть участь 25 юнаків та дівчат з Черкас та Маріуполя. Найстаршому вихованцеві – 16, наймолодшому – 12. Він наймолодший за віком, але найстарший за званням. Тут Богданові дали позивний «полковник». А все через погон, подарований військовими. Хлопець уперше на таких тренуваннях, каже, було важкувато. Ну, тому що я не привик до великих нагрузок. І ходить бігати на великі дистанції з великими нагрузками. Вимоги до учасників і справді суворі, адже навчання проводять офіцери та бійці легендарного 503-го батальйону морської піхоти. Ганні сьогодні дозволили взяти вихідний. В неї день народження. Та дівчина не погодилась пропускати тренування. Тут краще, тут весело, тут ти вчишся
І сенс того, що ти на день народження кудись підеш, погуляєш, якщо це можна, і ще потім зробити. Такий вишкіл діти морські піхотинці проводять вже четвертий рік поспіль. Відтоді, як 503-й батальйон взяв шефство над Черкаським клубом юних моряків. Ми їх навчаємо цьому, ми навчаємо їх бути індивідуальністю, розвиваємо усі напрямки, які можемо. Тобто від фізичного навантаження та бойового до вивчення іноземних мов. Усі матеріальні витрати взяли на себе військові, клуб юних моряків, місто, а також волонтери. Валерій Горбенко – один з них. Його старша донька теж тричі брала участь у навчаннях, а тепер вона – курсантка військового вишу. Це драйв. Насправді це драйв, коли ти бачиш цих дітей, коли розумієш, наскільки це кайфово, в першу чергу, дітям. Вони йдуть через власне «не можу». Спочатку йдуть через «хочу, але не можу», а потім виявляється, що можуть. Щоправда, четверо з 25 учасників до фінального випробування не дійшли. Під час навчання діти мають право добровільно припинити участь. І такий вчинок усі сприймають з повагою. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Понад 6 сотень нових заражень ковідом в Україні за минулу добу. Найбільше випадків у Києві та області, на Одещині, Житомирщині і Донеччині. Ушпитали напередодні майже 400 хворих, а померли від ускладнень коронавірусу 20 пацієнтів. Учора 108 тисяч українців щепили проти ковіду. Загалом першу дозу вакцини отримали майже 2,5 мільйони людей, а дві дози – 1 300 000. Новий штам коронавірусу «Дельта» виявили на Закарпатті. Про це свідчать результати аналізів, які надійшли з європейської лабораторії. Нову мутацію привезли двоє заробітчанок із Росії, де інфекція стрімко шириться. Лікарі кажуть, цей штам особливо небезпечний для молоді. Перші симптоми схожі на харчове отруєння. Тому медики радять не нехтувати карантинними правилами і робити щеплення. Рада ЄС пропонує скасувати карантинні обмеження для в'їзду українців у Євросоюз. Наша держава потрапила до так званого зеленого списку країн, для якого радять відновити допандемічні правила перетину кордону. Про це повідомляє МЗС на своїй сторінці у Фейсбуці. Зокрема, мандрівникам не потрібні будуть довідки про вакцинацію чи ПЛР-тести. Але це лише рекомендація, і кожна з країн ЄС сама вирішуватиме, чи дослухатися до неї. За попередню добу у світі виявили 554 тисячі нових заражень коронавірусом, найбільше у Бразилії – понад 57 тисяч. В Європі лідер захворюваності – Велика Британія, там за добу інфекцію підхопили майже 42 тисячі, найбільше за останні півроку. В Латвії хочуть зобов'язати вакцинуватися працівників сфер охорони здоров'я, освіти і соціального догляду. Остаточне рішення за Сеймом. У Туреччині вже зробили 60 мільйонів щеплень, повністю імунізовані 18 мільйонів. Загалом від початку епідемії ковідом у світі інфікувалися 190 мільйонів людей, понад 4 мільйони померли. Світ перебуває на початку третьої хвилі пандемії коронавірусу, заявив очільник Всесвітньої організації з охорони здоров'я Тедрос Гебрейесус. За його словами, у світі вже місяць зростають показники захворюваності на ковід. Новий штам корони «Дельта» поширився вже у 111 країнах і невдовзі домінуватиме на планеті. Водночас у ВООЗ наголошують на разючій нерівності щодо розподілу протиковідних вакцин. За даними організації, більшість країн досі не отримала достатньої кількості, а деякі країни – навіть жодної дози препарату. Робота або щеплення. Слідом за Італією, Франція та Греція запроваджують обов'язкову вакцинацію проти ковіду для медиків. А в Німеччині закликають імунізувати всіх вчителів і вихователів. Мовляв, це необхідно, щоб стримати поширення дельта-штаму і не допустити четвертої хвилі пандемії. Більше розкаже Тетяна Лугунова. Вакцинуйся або не зможеш працювати. Такий ультиматум президент Франції Еммануель Макрон висунув медичним працівникам і співробітникам будинків опіки у спеціальному телевізійному зверненні до нації. І назвав дедлайн – щеплення треба зробити до 15 вересня. Для медиків та інших співробітників лікарень, клінік, будинків опіки й догляду, для волонтерів, які працюють у тісному контакті з людьми похилого віку або тими, хто належить до групи ризику, вакцинація стане обов'язковою. Я усвідомлюю, про що вас прошу, і знаю, що ви готові виконати це зобов'язання. Виступ Макрона сподобався не всім. Вакцинуватися люди не проти, але хочуть робити це добровільно.
На жаль, мені доведеться робити щеплення проти власної волі тільки тому, що я люблю свою роботу. Трохи соромно вакцинуватися в такий спосіб. Особисто мені пощастило, я вже вакцинована, але багато моїх колег, адміністративних співробітників лікарні, думають, що тепер робити. Складна ситуація. Робити вакцинацію обов'язковою для всіх жителів країни президент поки що не планує. Хоча вже незабаром, без відповідної довідки чи негативного тесту на коронавірус, французів не пускатимуть, наприклад, на концерти та в літаки. Із 21 липня, щоб відвідати парк розваг, концерт, фестиваль чи виставу, потрібно буде показати негативний тест або паспорт вакцинації. Це стосується всіх французів старших за 12 років. Із серпня аналогічні правила почнуть діяти для кафе, ресторанів, торговельних центрів, літаків і потягів. Не переливки незабаром буде і невакцинованим грекам. Уряд країни вирішив заборонити людям, які ще не наважилися на щеплення, відвідувати кіно, кафе та ресторани. І теж запровадив обов'язкову вакцинацію для всіх співробітників сфери охорони здоров'я та будинків опіки. Імунізуватися вони повинні до вересня. Про обов'язковість вакцинації для представників певних професій дискутують і в Німеччині. Щоправда, експерти пропонують зобов'язати робити щеплення вчителів та вихователів. Утім, уряд Ангели Меркель поки що не готовий йти на такий радикальний крок. Канцлерка вже заявила, вона покладається на свідомість громадян, які зацікавлені в тому, аби якомога швидше подолати пандемію. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ангела Меркель сьогодні зустрінеться з Джо Байденом. Це останній офіційний візит канцлерки Німеччини до США. Восени спливає 16-річний термін роботи Меркель на посаді очільниці уряду. Програму зустрічі наразі не розголошують, але відомо, що говоритимуть там і про Україну. У Вашингтоні сподіваються на поступки Берліна щодо Північного потоку-2, а саме щодо збереження транзиту газу з Росії до ЄС через територію нашої держави. Режим Лукашенка наживається на нелегалах, з'ясували журналісти литовського телебачення. За їхніми даними, білоруська влада налагодила схему, за якою країна масово приймає мігрантів з Іраку, щоб далі спрямувати їх на кордон Литви. Нелегали, які мріють дістатися ЄС, мають сплатити в Білорусі так звану заставу – 3 тисячі доларів з кожного. Поїздки організовує білоруське державне підприємство «Центр-курорт», а візи мігрантам видають автоматично. У Литві це назвали формою гібридної війни, спрямованою на дестабілізацію ЄС та західних демократій. Чотири опозиційні телеканали Грузії на 24 години припинили мовлення на знак протесту проти насильства щодо журналістів. Керівники телекомпанії вимагають від влади розслідувати причини смерті телеоператора Лексо Лашкараву і покарати винуватців. Чоловіка до смерті побили минулого тижня під час прайду в Тбілісі. Серед вимог також відставка керівника уряду Іраклія Гарібашвілі. Кубинська поліція затримала вже понад 5 тисяч мітингарів. Масові антиурядові виступи на Острові Свободи тривають вже кілька днів. Їх назвали наймасштабнішими за останні 60 років. Комуністична влада намагається придушити виступи силою і закликає своїх прихильників теж вийти на вулиці. Докладніше далі. Свободи та майбутнього без диктатури вимагають кубинці. Люди скандують: геть президента, геть комунізм, свободи для Куби. Ми хочемо ліки, ми хочемо їжу. Демонстранти вийшли на вулиці в неділю на тлі найгіршої економічної кризи в країні з часів розпаду Радянського Союзу, пандемії та дефіциту продуктів і медикаментів. Так масштабно Острів не виступав вже понад півстоліття. У 60-х країна вперше протестувала проти політики Фіделя Кастро. Повстання придушили. Влітку 94-го жителі Гавани вийшли на стихійний мітинг. Він тривав добу. Режим Фіделя залишився непохитним. Те, що зараз відбувається, неймовірно. Я таке бачу вперше за 30 років. Кубинська влада намагається придушити виступи. Поліція втомилася кидати в нас каміння, тож почала стріляти. Вони використовують проти нас зброю. Є поранені і загиблі. Поки Міністерство внутрішніх справ підтвердило смерть однієї людини. Водночас міжнародна правозахисна організація Amnesty International повідомляє, на мітингах працюють поліцейські в цивільному одязі. Б'ють і вивозять людей у невідомому напрямку. Дії поліції влада Куби виправдовує. Відомо про надмірну жорстокість правоохоронців. Були такі епізоди, зокрема, з використанням зброї. Та наші люди мають право захищати себе і офіційні установи, а також застосовувати закон для захисту мирного населення.
Президент Куби Мігель Діас-Канель закликав вийти на вулиці прихильників комунізму. Він традиційно заявив про американський слід і поклав на США відповідальність за економічну кризу. Ви порушуєте права людини цілого народу протягом понад 60 років, посилюєте свою політику в умовах такої складної ситуації, як пандемія, і хочете при цьому здаватися великим спасителем? Зніміть блокаду. У Вашингтоні ж заявили, жителі острова підтримують. Кубинці вимагають свободи від авторитарного режиму. Ми не бачили такого дуже і дуже давно. Можливо, навіть ніколи. Сполучені Штати рішуче підтримують людей на Кубі, поки вони відстоюють свої загальнолюдські права. Ситуація на Кубі залишається напруженою. Вулиці Гавани патрулюють силовики. Влада заявляє, протести організували завдяки соцмережам, тож доступ до інтернету обмежили. Марина Біленька, Інтер. Центральна Європа потерпає від сильних повеней. Унаслідок рясних злив під водою опинилися одразу кілька німецьких міст. Один чоловік зник безвісти, його віднесло потоками на вулиці. В багатьох містах каналізаційна система перевантажена і не справляється з такою кількістю води. У Бельгії залило вулиці і виникли перебої з електропостачанням. В Україні закрили щонайменше 10 автомагістралей. Ураган зі шквальною зливою вирував і у Швейцарії. У Цюриху на литовищі вітер повирвав дерева, перекинув фудкорт, потрощив складське приміщення та один гелікоптер. Кулінарна дипломатія. До Парижа прибули особисті шеф-кухарі 20 світових лідерів. Обмінюються фірмовими рецептами, досвідом та пояснюють, як їжа допомагає політикам порозумітися за столом переговорів. Вони годують наймогутніших, а за кулісами важливих переговорів можуть вплинути на хід історії. Кулінарна дипломатія – це чи не найважливіший інструмент у нашій справі. Адже їжа об'єднує людей. Вона є на кожному столі, за яким збираються люди. Смаколики надихають ділитися ідеями, розповідати історії. Наша професія – частина цієї магії. До Парижа прибули зо 20 майстрів гастрономічної справи. Серед них – особистий шеф-кухар її величності королеви Єлизавети ІІ та головний кухар Білого дому. Та в шеф-кухарів світових лідерів є ще одна місія. Вони виконують залаштункову роль за столами перемовин міжнародної дипломатії. Усе обертається навколо людини, для якої ми готуємо. Страва має відображати кухню її рідної країни. Водночас справжній шеф бере до уваги сезонність продуктів, віддає перевагу локальному виробнику, щоб наїдки були екологічними. Це складна, але цікава робота. Ця зустріч шефів у Парижі покликана ближче познайомити їх з французькою кухнею. Свої знання вони застосували на практиці. На кухні Міністерства закордонних справ у бездоганно-білих ковпаках та фартухах взяли участь у приготуванні пишної вечері. Ми не готуємо, що нам заманеться. Правила диктує традиційна кухня країни, а страву – її представник. Чи то президент, чи то король, чи королева, чи прем'єр. Французький кухар має відтворити всю палітру смаку національних наїдків, навіть коли готує для гостей з Великої Британії, Франції чи Сполучених Штатів. Колишній головний кок Єлисейського палацу каже, їжа чи не найбільше впливає на атмосферу міжнародних переговорів. Наша робота справді здатна змінити хід історії, особливо коли дві сторони мають ухвалити важливе для людства рішення. Втім, я також розумію, що в кожного своя роль. Моя на кухні, а в когось в обідній залі. Політика може розділяти людей, але їжа їх зближує. Шефи вже мали нагоду познайомитися з президентом Еммануелем Макроном. Вони стали його почесними гостями на параді до Дня взяття Бастилії. А тепер кулінари вирушать у турне Францією. У кожному регіоні та провінції їм проведуть майстер-класи і дадуть змогу самим приготувати традиційні страви. Марина Біленька, телеканал Інтер. Нові правила нагородження призерів запровадять на Олімпіаді в Токіо через коронавірус. Традиційно відзнаки переможцям вручають члени Міжнародного олімпійського комітету або інші спортивні чиновники. Втім, нині медалі спортсменам подадуть на таці, а вони самі мають надягти нагороду собі на шию. Крім того, заборонять рукостискання і обійми. Літні Олімпійські ігри в Токіо триватимуть з 23 липня по 8 серпня.
Без коментарів. Саме так російські спортсмени, які вирушають на Олімпійські ігри до Токіо, мають відповідати на незручні запитання журналістів. Інструкцію, як спілкуватися з медійниками, напередодні надіслали всім атлетам УРФ. Їм також рекомендують казати, що вони ніколи не вживали допінгів і не говорили про санкції. У тексті міститься застереження, як от необережна відповідь негативно позначиться на кар'єрі спортсмена. Росія виступатиме на іграх під прапором Олімпійського комітету, а в разі перемоги її атлетів лунатиме не гімн, а класична музика. І це була остання новина у випуску. Як розвиватимуться події четверга, ми вам розкажемо вже о 17:40. Залишайтеся з Інтером і гарного вам дня!